Українському народу від дружини художника 77 унікальних полотен свого чоловіка Мирона Левицького подарувала Національному музею Галина Горюн-Левицька. Українка, що мешкає у Канаді, ще 10 років тому вирішила зробити цей щедрий жест. Однак ніяк не могла розпрощатися з роботами, які збирала все життя. Аби не втратити їх, жінка свідомо скуповувала доробки свого ж чоловіка у галереях та на виставках. Прийшла вона з роботи додому, дивиться, нема на стіні якогось твору. Питає: «Мироне, а де та робота?» Він каже: «Ну, прийшов лікар, йому то дуже сподобалося, він заплатив добрі гроші і забрав». То вона йому сказала: «Мироне, поверни йому гроші і прошу повернути ту роботу назад на стіну, на місце». Розмови про дарунок директор Національного музею завів з пані Галиною ще 3 роки тому, коли вийшов каталог про її збірку. Відтак роками вони спілкувалися телефоном. І лише торік у листопаді незаможна дружина митця підписала дарчу. Відтак в лютому цього року директор з'їздив до Канади. Потім, після того, коли вона їх подарувала, я кажу: «Боже, ну як ти можеш дивитись на ті голі ціни, де просто свяки висять, де були ті речі, які ти так любила, і які тебе якось надихали і вдохновляли?» Вона каже: «То було трудно, але я мусила то пережити». Я кажу: «Я знаю, що ти зробила правильно». На виставці представили і понад 40 робіт українських художників минулого століття, які творили за кордоном, бо були заборонені в Радянському Союзі.